корупційними шляхами, схемами і діяннями сьогодні оплачують громадянську війну на Донбасі. Ось вам пряме відношення і зло корупції на терені держави, хоча здавалося, прямого я ще не маю. Я учень цього університету. В 1974 році в цьому залі я писав твір. Тут стояли парти, мабуть, багато було. І цього взагалі не пам'ятає. Зал цей мав не такий ошатний період. Бачите, як все змінилось в кращу сторону. І можу вам сказати, що в той час, в той період такого розгулу корупції, як тепер, не було. Вона була прихована, вона була латентна, вона була схована, вона діяла по-іншому, але не так відкрито, нагло і відверто. Сьогодні всі, якщо ми будемо чесними самі перед собою, сфери нашого життя, починаючи від народження дитини в родинному пологовому будинку і закінчуючи кладовищем, пов'язані з тим, що хтось щось на щось комусь дає. А насправді за ту роботу, яку люди повинні були виконувати в силу своїх професійних обов'язків. Чи можна подолати корупцію? В Росії прийняла Державна Дума прекрасний закон в першому читанні, а коли прочитали, спохватились і відмінили. Виявляється, що тоді все буде повністю націоналізовано і віддано на користь держави. Корупцію можна подолати, її можна протистояти, і потрібно це робити. Я зупинюсь дуже коротко тільки на трьох кроках, які були зроблені, починаючи з 1974 року, з того часу, як я прийшов сюди в університет. І сьогодні в такій державі, як Гонконг, яка приєднана до Китаю, корупції немає. А там 94% всього державного сектору економіки було корумпованим. Що зробили перші капіталізовані китайці? Тому що там материкова частина була соціалістична. А капіталістичні китайці зробили всього-навсього 3 кроки. Причому без смертної кари. Перше. Вони ввели принцип, відмінили презумпцію невинуватості для всіх чиновників. Замість цього почали застосовувати принцип «Докажи, що ти купив майно не на хабарі». Якщо твоя сума доходів не досягала того, що ти потратив, то все майно в судовому порядку передавалося іншим, а його засуджувалося, тобто на користь держави. Простий, прямий, законодавчо підкріплений крок. Нічого більше надумувати не потрібно. Другий принцип. Була створена незалежна комісія по боротьбі з корупцією, яка підпорядкована була генерал-губернатору. Співробітникам цієї комісії встановили зарплату на 20% більше, ніж у працівників силових структур. За ними також встановили нагляд, але перш за все громадського сектору. Засобів масової інформації, журналістів, активістів. І третій крок. Людям і журналістам надали можливість інформувати цю комісію про хабарі. Комісія мала право на підтвердження того, є корупція чи немає, заходити на любе підприємство, любу установу, проводити любі дії. І вони були виправдані. На сьогоднішній день всі стверджують, вся світова преса, що в Гонконзі корупція з 94% зменшена до 2-3%. От вам і відповідь на питання. Чи можна подолати корупцію? Повністю, очевидно, до кінця ні, але до мінімального рівня можна. Що для цього потрібно? Чому ми, починаючи з цього періоду, не подолали корупцію? Я пам'ятаю, в цьому залі, в 2006 році, голова комітету по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією, Володимир Стриктович, а був тоді президентом, мені здається, Ющенко, зібрав приблизно такі самі антикорупційні зібрання
на яке прийшов тоді ще мертвий до рук, але не прийшов чи голова обласної ради, чи голова обласної держадміністрації, швидше адміністрації, і здається, це був пан Філіпчук. І він так помахав йому пальчиком, через півгодини прибіг. Сів. Але це не означає, що корупцію побороти. Стриктович дав відповідь тоді. Його запитали, а ви вірите в те, що при президенті Ющенко корупція буде подолана? Він сказав, так, вірю. А чому ви вірите? Попередні не подолали, а ці подолають. А він сказав, тому що у політичного керівництва, у нашої правлячої еліти не було і немає політичної волі, щоб здолати цю політичну корупцію. І всю корупцію. На превеликий жаль, волі політичної немає і сьогодні. Іначе були б закони, іначе були б прийняті ось ці всі дані, ось ці всі заходи. І ми говорили про те, як зменшити корупцію, як її локалізувати, як відродити в людей віру у справедливість, у те, що державу потрібно не обманювати, а захищати те, що сьогодні робить. Наші хлопці на сході України.